Мої вітання усім глядачам 12-го інформаційного. Ви знаєте, в цей період, коли триває війна, уже такий майже п'ятий місяць, коли ми говоримо про величезну руйнацію культурних пам'яток, у нас на Волині все ж таки, незважаючи на війну, беруться відроджувати культурні пам'ятки. Починають з такого, знаєте, навіть найобразнішого створення брендбуку Олицького замку, про який ми вже не раз в нашому ефірі говорили. Тож, про це і не тільки. Маємо нагоду розпитати у експертки у нашій студії. Це Оксана Важатко, вона очільниця Волинського обласного краєзнавчого музею. Мої вітання вам, пані Оксано. Вітання. Ви знаєте, не дарма сказала, що війна, тому що навіть вчора, після представлення брендбуку в Олиці, говорили про те, що ніби не на часі, так, є війна і треба думати там про щось інше, а ось тут була презентація брендбуку. То все ж таки війна і музейна справа. Як воно тут рухається? Насправді, перші місяці, це насправді ми були заточені лише на те, щоб берегти наші цінності, які ми зберігаємо в наших музеях в умовах воєнного часу. Зараз, коли ми, дякувати Богу, і ЗСУ перебуваємо в більш такому менш спокійному регіоні, хоча з огляду на те, що вчора відбулося в Вінниці, важко визначити, який регіон є безпечним. Ми, звичайно, мусимо повертатися і виконувати свою повсякденну роботу, тому що, звичайно, максимум зусиль ми прикладаємо для якоїсь волонтерської роботи чи щось подібного, але і наша основна діяльність мусить постійно таки продовжуватися. І презентація брендбуку... Не можу сказати, що це не на часі. Я просто ще знаю, що ця робота розпочалась задовго до початку війни. І фактично брендбук був майже готовий до початку воєнних дій. І очевидно, тобто ті, хто його розробляв, і сама громада вирішили все ж таки презентувати результат цієї роботи. Тому що є потреба в тому, щоб цей логотип вже починав працювати, використовувався в інтернеті на якихось прикладних предметах. Тому не можу сказати, що не на часі. Ми не робили, не відбувся ні пишний банкет, ні якісь гучні святкування. Просто відбулося представлення роботи певної групи. От ви знаєте, ми зараз якраз подивимося світлини, тому що вчора якраз на представленні брендбуку в Олиці приїхала і голова Волинської обласної ради, і представник самої громади, і була нардепка Ірина Констанкевич, і директорка краєзнавчого музею, яка нині наживо у нашій студії. Ми зараз переглянемо, як це все було, тому що насправді, коли ми говоримо про брендбук, правильно, ми собі... Ось, до речі, це перша сторінка, я так розумію, так? Ну, ось цей це було слайд-шоу, представлення бренду. Ось, і Стас Ольшевський, який його представляв, він просто показував різні варіації можливості використання ось цього напису і цих розеток. Тут не показано те, як він трансформується фактично в українську вишиванку в чорно-червоних кольорах, от, і як він може вживатися як наповнений кольорами, так і фактично тільки з обрисами, може вживатися в поєднанні всі ці отак елементи, як зазначено, ми побачили, тут може вживатися один елемент і бути вже символом Олики. Тобто цей логотип має дуже багато варіацій. Має велику, не велику, а певну кольорову гаму. Був взятий... На початку ми бачили кольори, був синій, жовтий, так? І є ще червоний. Тобто це три кольори взяті із гербу Радзивілів. Коли була презентація, було зауважено, що коли вирішували, яке знайти кольорове рішення для логотипу, думали про будівлі Олики, але стало зрозуміло, що будівлі перефарбовувалися вже в 20 столітті і використовували їхній колір, немає сенсу. От такий, правильно, жовтий теракот. Ну, але він, так, там є такий жовтий колір, є той синій колір і є червоний колір. Тобто оцих три кольори, вони, тобто колір цього логотипу може мінятися в залежності від того, яке тло, яке там, яка є потреба у його використанні на той момент. Чи але він... взагалі, от запитаємо, зараз дивимося на Олику, на головну от вежу, щойно бачили, так? Люди, коли заходити фактично вже під арку, бачили цю вежу. В оригіналі якого кольору була Олика? Вона була цегляного, просто була червона необліцьована цегла. Ось такого, але більш такого наближеного до яскравого теракотового кольору, правильно? А це вже зверху воно перефарбовано? Це вже після післявоєнний час, коли лікарня, тоді ще не лікарня, коли замок Радзивілів зазнав значних руйнувань, довго горів і вигоріло майже все. І вже його вирішили в 50-х роках пристосувати під психіатричну лікарню. Тоді відбулася відбудова і вже він був отинькований і пофарбований. Але в оригіналі, якщо я не помиляюся, залишилася ось та черепиця, яка ось по цей день... Це теж не оригінал. Не оригінал? Це теж не оригінал. Це теж було зроблено. Це було відтворення, але це дійсно фахова реставрація була. Ось ця черепиця, це вже ви бачили, це збережений елемент фахової реставрації. Зараз цей дах теж доволі поруйнований, потребує
реставрації повторної, але ось на зразку цього клаптика, на зразку цього даха ми бачимо, як треба правильно реставрувати, щоб воно дуже нагадувало оригінал і не нагадувало новобудову. Бо тому що, ви знаєте, завдяки сучасним технологіям, все ж таки квадрокоптер дає можливість оцінити повністю весь масштаб. Ми бачимо дах і навіть ті прогалини, де потрібно ремонтувати вже і негайно. Я повертаюся до самого брендбуку і кольорів. Тобто це фактично собі, отак, щоб ми собі уявили разом з глядачами, це така біблія, правильно, в якій прописані усі кольори, усі фонові, будь-які матеріали, які можуть використовуватися для різних експонатів, які будуть, можливо, в випадку, знаєте, якоїсь такої логотипної продукції продаватися, правильно? Так, ми можемо, тобто ми там маємо прописані цифровий варіант кольорів, тобто щоб його можна було будь-якій друкарні задати і пофарбувати. Якщо ми проводимо конференцію, ми можемо забрендувати науковий збірник, запрошення, програму. Якщо ми робимо сувенірну продукцію, ми можемо забрендувати кружку, ручку, блокнот. Якщо ми можемо забрендувати приміщення, банер. Коли, от навіть за останній час, коли проводилася Олицька переберія, були довгі дискусії з тої причини, як зробити оцю переберію, як її промалювати, який зробити логотип. Знову ж таки, коли ми робили конференцію по Олиці минулого року осінню, теж стояло питання, яким чином, коли є брендбук, ці всі питання знімаються. Дизайнер просто бере брендбук, використовує шрифт, колір і іде вже просто, і ця лінійка будується, лінійка впізнаваності. Вона не будується за день, за два. Але з часом, мені видається, оця розетка, вона просто стане таким логотипом Олики, впізнаваним логотипом Олики. І... А ось ця розетка, вона взята теж з ліпнини, правильно? Так, яка збереглася в музеї, так, в самому. Там навіть не ліпнина, там вирізблене на... Ось вхід, там, де був італійський дворик, там потім вхід є, і над ним відбалився клаптичок тиньку, і відкрились таких дві розеточки на бетоні, вони вирізблені, ці розеточки, і ось це з брендбуку, воно фактично копіює ці розетки. Такі схожі розетки є той самий італійський балкончик, колони закінчувалися такими елементами, теж з цими розетками. Тобто це добре, цей елемент історичний, він використаний. Ну, я впевнена, ви знаєте, незважаючи на песимізм, який нині вселяє в нас війна, що велика реставрація доведеться до кінця, і ці розетки ж вони зможуть з'явитися, правильно, відреставровані. Олика зустрічає, такий слоган обрали для селища, саме як для самої громади Олики, яка насправді, я вірю, в майбутньому матиме просто туристичний магніт, це замок Радзивілів. Це ж теж прописано, я так розумію, в цьому Олика, до речі, Олика зустрічає теж трансформаційний слоган. Тобто він може бути, слово «зустрічає» може бути теж замінено іншими комбінаціями слів. Це теж передбачено брендбуком. Олика перемагає. Буде, коли умовно, буде так. Перемога. Можливо, ось, ці, ось ці моменти всі з'являться. Взагалі, наскільки мені відомо, Волинська обласна рада як засновник комунального об'єкту, правильно, займалася розробкою теж частково. Так. І одна із ініціативних компаній Омлет, якщо я не помиляюся, розробляла якраз ось цей брендбук. Що далі? От як це буде презентовано? Тому що насправді потримати в руках навіть до цієї студії ми ще цей брендбук не принесли, тому що процедура ось побачити всім не така проста. Як далі розвиватиметься? Якщо Олицька селищна рада на своєму засіданні затвердить цей брендбук, цей логотип, він буде прийнятий вже офіційно. Я думаю, що після того він буде розміщений як мінімум на сайті обласної ради, на сайті відділу туризму і промоції, я не знаю, зараз він, мабуть, трансформувався, але обласної ради, так, і він буде у вільному доступі. Тобто, фактично, кожен, хто захоче взяти цей логотип і використати для якихось там певних потреб, він може це зробити. Тобто, таким чином, я не думаю, що він буде брендбук в такому, знаєте, прикладно-паперовому вигляді десь там, бо це до певної міри не має сенсу, бо ми тепер всі в цифрових технологіях, треба все швиденько скопіювати, вставити, а в цифровому варіанті він буде доступний абсолютно. І для перегляду, для використання. Але депутати попередньо, бо голова селищної ради був вчора присутній на цьому такому оглядовому, знаєте, дійстві, коли презентували це все на екрані. Що він каже? Підтримують депутати? Вони підтримують, ідею? Так. Принаймні, голова висловив своє задоволення і підтримку. Тут, ну, якби брендбук має багато символів, їх треба розуміти. Ось ця арковість, от вони взяли, тобто ми бачимо скрізь, де ми в'їжджаємо в Луцьку браму, чи, ну, не в Луцьку браму, понад Луцькою брамою, ми бачимо цю арку. В замку скрізь ми теж бачимо ці арки. Ось вони надали такого і вигляду цим літерам Олика. Ну, тобто, це все бралося звідкись.
і конкретно з Олики, з Олицького замку, і втілювалося як надалі впізнавані елементи Олики і її об'єктів. Тим скептикам, які сьогодні критикують десь частково, що би ви сказали? Тому що, знаєте, тільки з'явилася інформація, одразу з'являються ті, хто за і хто проти, хто говорить, що це не на часі, хто говорить про те, що треба латати дах на Олиці, а потім братися за брендбук. Що тут? Дах. Я впевнена, що ви зустрічаєтеся з цим. Дах треба латати, без сумніву, але це зовсім не ті гроші, які були витрачені на брендбук. Тут навіть питання про те не стоїть. Ось. Я вважаю, що ті, хто критикують, очевидно, вони ніколи в своєму житті не приймали якихось таких рішень, яких, в принципі, немає однозначних. От ти вирішуєш і приймаєш, маєш якісь певні пропозиції і обговорюєш, ідеш до них і приймаєш якесь рішення. І ось певна команда прийняла рішення про те, що саме цей брендбук, цей логотип будуть гарно представляти Олику. Чи він буде таким, чи він буде працюючим, залежить від багатьох факторів. Тобто треба йому дати шанс. Треба дати шанс подивитися, як їм будуть користуватися взагалі оличани, як він буде розвиватися. І за кілька років ми зможемо сказати, чи цей працюючий логотип, чи не працюючий. Але за кілька років, як ви думаєте, яка перспектива взагалі відновлення Олицького замку? Тому що коли ще, знаєте, до війни, в листопаді, навіть якщо я не помиляюся, туди приїздила перша делегація, навіть приїздили перші, а родичі прямі князів Радзивіллів із Польщі, із дружиною був один із них. То як ось ви думаєте з приводу от великої реставрації? Ми знаємо, що Міністерство культури запустило на території всієї України, які велике будівництво. От цікаво тепер, що буде з цими грошима, які нібито були передбачені? Звичайно, логічно буде, якщо ці гроші в цьому часі будуть зняті з цієї програми великої реставрації. Як це не сумно, але ми маємо... Збройні сили, правда, так, в цей період. Ми маємо набагато більш важливіші потреби і збереження замку надважливе, але є щось більш надважливіше. Це, тобто, можливість нашим збройним силам протистояти, закупляти зброю і здійснювати якісь інші речі і перемогти у цій війні. Тому... Якщо ці гроші зняті, то добре в тому сенсі, бо маємо набагато більші, кращі потреби. А коли ми переможемо, я щиро вірю, що ця програма буде відновлена і ми будемо мати можливість залучити нові кошти, вони будуть передбачені, і тоді ми вже повернемося до відновлення Олики. Насправді, Олика і без повного відновлення замку Радзивіллів має дуже великий потенціал. Добре було б принаймні законсервувати якісь її частини і принаймні провести протиаварійні якісь роботи, щоб, зокрема, відремонтувати дахи, щоб запобігти пошкодженню. А в принципі розвивати Олику як туристичний бренд можна і без великих вкладень грошей на сьогодні. Ви знаєте, от ви сказали таке слово «законсервувати». Була перипетія з приводу ось археологічних розкопок, які йшлися саме в бастіонах, в мурах ось цього самого замку. То їх законсервували чи ні? Хто знає? Ця ситуація була нещодавно на часі. Так, на жаль, до археологічних розкопок маємо цілий ряд питань. Не буду їх озвучувати зараз всі, бо, в принципі, там дуже багато і дуже така тонка специфіка якраз цих розкопок, яка тривала там. Просто тут очевидно, тобто, можу просто прямо говорити про те, що з чим я зараз стикаюся як директор закладу, в якому пройшли роботи, це про незавершеність цих розкопок. Згідно закону про культурну спадщину України, здається, розділ 3, стаття 15, дослідник, який проводить розкопки, зобов'язаний фактично привести до порядку всі території, де він проводив розкопки, вирівняти їх, засипати розкопи і законсервувати об'єкти. Цього не було зроблено. Тобто, якщо вже не говорити про все інше, на північно-східному бастіоні, це той максимально збережений бастіон, була закладена серія розкопів, вони так і є до сьогоднішнього дня залишені. Так само ці залишки куртин біля другого бастіону, менш збереженого, це просто залишили під відкритим небом залишки старої кладки, старої цегли. І первинно вони їх приклали чорною плівкою і цеглою, і вона успішно буквально зразу десь там вітер її позносив, порвав, і сьогодні ми маємо їх відкритими. Ця ситуація неприпустима. Попередньо виконавцем робіт виступає безпосередньо інститут археології і його дочірнє підприємство «Охоронна археологічна служба України».
Я зверталася до Інституту археології двічі. Перший раз з приводу залучення нашого музейного археолога до експедиції не отримали відповіді. Вдруге, коли я побачила дозвільний документ на проведення розкопок баюка Віктора Геннадійовича, там було вказано, що місцем збереження знайдених речей визначений Інститут археології. Це мене дуже обурило. Ну, це, тобто, правомірно, в цьому немає нічого незаконного, але ну, така практика, якщо археологу дається дозвіл, вказується обов'язково місце зберігання знайдених предметів. І Волинський краєзнавчий музей визначається місцем зберігання предметів для більшості розкопок, яких проводяться на Волинській, на території Волинської області. І ось тут ситуація, коли наш структурний підрозділ, який нам відроджувати, який нам музеїфікувати, речі, які будуть знайдені, від нас забираються. Інститут археології декларує, що вони, ну, ці речі можуть бути використані в музейній експозиції, в майбутньому. Але маю приклад Жидичина, де теж проводилися розкопки, речі були забрані в Інститут археології, і зараз ні під яким приводом Інститут археології не видає їх для експонування. І це, в принципі, ну, тобто, нам би їх було краще мати в себе і розпоряджатися ними на власний розсуд, аніж намагатися їх взяти. Ну, тобто, це якось так виглядало доволі дивно. Так от, відповіді я не отримала ні в одному, ні в другому випадку. Тому зараз ці справи три крапки, фактично. Так, і я написала, я звернулася до голови цивільно-військової адміністрації Юрія Погуляйка з проханням сприяти завершенню цих розкопок. Вони перенаправили мій лист до Інституту археології. Інститут археології надав відповідь про те, що немає сенсу засипати кімнати в бастіонах, я цього і не прошу, я прекрасно розумію, що той ґрунт, який вони, йдеться мова саме про ці дві ділянки проблемних, про які я вам сказала. Ось, але вони знову ж таки зазначають, що там все законсервовано, і теж розкопи засипати немає сенсу, не знаю чому, вони це просто через кому пишуть. Ну, я буду якби шукати далі механізми впливу. До того ж, маємо певні такі моменти, коли розкопки вплинули негативно на стан збереження пам'ятки. Зокрема, коли проводилися зняття підлоги бетонної у приміщеннях північно-східного бастіону, використовувався відбійний молоток. Використання такої техніки на таких об'єктах спершу зважуються всі ризики, бо все ж таки об'єкт є в певних частинах аварійних. І якщо приймається рішення, чи доцільно взагалі здійснювати і використовувати таку техніку, якщо визначається, що в принципі можна, то ставляться укріплення в таких місцях, які можуть зазнати руйнації. Ось це не було зроблено, просто використовувався той відбійний молоток та і все. А там площа десь близько 40 квадратів, тобто він використовувався доволі тривалий час. Плюс цим коридором постійно їздив бобкат, який вивозив, чи якась інша така міні-техніка, яка вивозила ґрунт із подвір'я бастіону. І як результат ми маємо провалля з поверхні бастіону всередину. Тобто сказати 100%, що це тільки причина археологічні розкопки, ми не можемо, але ці чинники, які я назвала, якби спонукають до цієї думки. Тобто наслідки якраз розкопок бачите з ними на свої власні очі. В іншому бастіоні був здійснений знятий шар ґрунту і такий міні-підкоп під бастіон. Там ґрунт, там, тобто цегляної кладки там не було вже раніше, очевидно, ще в радянський час, коли відновлювався, ну, коли робилася лікарня, там поставили бетонну перегородку і якби в одній частинці немає цегли. Вони зняли шар ґрунту, який укріплював цю частину бастіона, і вже помітне просідання кладки бастіону. Ну, тобто, це так лишати не можна, тому що... Ви знаєте, дуже коротко на сам кінець. Ми звернулися до Юрія Погуляйка, голови обласної військової адміністрації, написали листи з приводу розкопок до міністер... до безпосередньо академії, яка проводить Інституту археології. Що далі? Вчора ми обговорювали це питання з Григорієм Вікторовичем і Іриною Мирославівною. Ось, і ми ведемо консультації, яким чином вплинути на цю ситуацію, щоб зверху, правильно так, розумію? Щоб покращити стан, якби щоб і логічне завершення розкопок відбулося, і стан пам'ятки все ж таки не погіршився, щоб розкопки такі дороговартісні не вплинули негативно на стан пам'ятки.
Ну і далі від Олики будемо рухатися взагалі про розвиток музейної справи. Нещодавно і пані Оксана, і інші музейники з Волині поїхали до Польщі, де обмінювалися досвідом, як впровадити досвід, знаєте, такого навіть інклюзивного музейного простору, який можна надавати усім людям, які мають певні потреби і особливості, зокрема, пересування на візках, чи то ті, які мають слабозорість. Наскільки це реально в нас втілити в життя, і те, що ви побачили у Польщі, в місті Сталева Воля, знаєте, реальне до того, щоб зробити це в Україні і на Волині? Ну, насправді, тобто, і цей проект, який ми прописали, він був написаний ще більше 2 років тому, поданий до програми «Польща, Білорусія, Україна». В цьому нам допомогла дуже така хороша грантова команда громадської організації «Центр розвитку ініціатив Волині», до якої входить Олег Щерба, Наталія Кролік, Ірина Дубняк, Іван Злотов. От, власне, на тому моменті, коли ми писали цей грант, ми дуже слабко уявляли собі, що таке грантова діяльність, а написання таких потужних грантів до Євросоюзу взагалі нам видалося нереальних, тому от завдяки їхній праці, а ми долучилися, як вже фахівці в музейній справі, чого потребують музеї, могли більше їм підказати, ми написали цей грант. І, власне, ми його прописали як такий, який дасть нам можливість зробити музей доступніший для людей з інвалідністю. Зокрема, ми зосередилися на людях зі слабким зором. Ми готуємо виставку, і якби не війна, то ми б вже її відкрили, під яку ми в межах проєкту відремонтували зал, закупили обладнання, і ось вона мала би, це назва цієї виставки «Порцеляна мистецтво для всіх», тобто, що і слабозорі, і незрячі люди мають в результаті цієї виставки отримати можливість побачити, так би мовити, порцеляну тими способами, які їм доступні. Плюс до всього, великим бонусом є, насправді, ось такі поїздки до Сталевої Волі. Ми, власне, звернулися в цей музей. Наші працівники нашого музею вже мали досвід спілкування з регіональним музеєм у Сталевій Волі і знали точно, що вони мають хороший досвід по роботі з людьми з інвалідністю. І ось ми поїхали, дійсно знали дуже багато корисної інформації. Про те, як наші музеї зробити доступнішими, це, в принципі, питання швидше суспільства в цілому, аніж музеїв виокремлено. Тому що ми говоримо, мені дуже подобається те, що от поляки акцентували, що доступність – це вони її не лише зводять до людей з інвалідністю, з обмеженими фізичними чи розумовими потребами. Вони, тобто, в цю все коло доступності вводять дуже низьких людей, надто високих людей, людей пожилого віку, маму з візочком, тобто, щоб заклад був доступний просто дійсно для всіх. І вони насправді говорять про те, що багато чого вони ще самі не досягнули, так як і вони мають самі ще багато чому повчитися, приводять європейські практики, але в той же час вони порівняно з нами мають вже набагато більш прогресивні речі. Ми аналізували свої відділи і от прийшли до висновку, у нас фактично максимально доступним є художній музей, але проблема до нього дістатися. Тобто Бруківка, ось цей такий, пам'ятаєте, вхід в замок. Так, і це все, тобто воно є. Тобто доступність не може починатися з музею. Між залами він доступний. І доступність є не тільки матеріал, ну, не тільки така, що от ми маємо бар'єри, якісь такі от перешкоди в просторі, а доступність – це інформація в інтернеті, на сайтах. До речі, в межах цієї ж програми ми зараз розробляємо новий сайт для Волинського краєзнавчого музею, на якому буде закладена функція доступу для людей із слабким зором. Ось, тобто доступність – це не лише фізична доступність, це доступність там купити легко квиток онлайн чи тим способом, який ти можеш купити, наприклад, ти хочеш купити його PayPass, і він має бути тобі доступний. І, тобто, це цілий комплекс. І ми, звичайно, не зробимо цілий комплекс в одну секунду, але, тобто, от ця виставка «Порцеляна для всіх», наша спроба, це буде перший такий наш, якби, такий досвід, от втілення вже такої комплексного підходу більш-менш. І ну, ми будемо мати цей досвід, яким він буде, поділимося вже по завершенню проєкту. Ось взагалі, якраз на сам кінець, от ви кажете про виставку, яка на часі. Я впевнена, що якісь виставки просто зірвалися через війну. Не одна і не дві, без сумніву. Багато виставок, тобто, так. Вони законсервовані зараз у часі? От дивіться, так запитаю. От зокрема ця виставка по порцеляні, якщо буде ситуація знову ж таки незмінною, швидше за все, що ми її спробуємо відкрити вересні місяці. Це при тому, якщо ми будемо зрозуміти, що не погіршується ситуація в Україні, на Волині, зокрема. Ось. А більшість виставок, вони просто відмінені.
чи вони будуть відновлені в такому форматі, як вони передбачалися, чи вони вже просто будуть замінені іншими, я не готова вам зараз сказати. Зараз абсолютно всі виставки, які були не заплановані. Виставки, на яких не задіяні предмети, які входять до державної частини Музейного фонду України. Але от все ж таки, все решта, те, що потрібно, знаєте, зберегти, незважаючи ні на що, і до цього доклали максимум зусиль, аби зберегти пам'ятки, знаєте, нашого Волинського краю, етнічно такого нашого незмінного. Все, що ми могли зробити максимально на своєму рівні, ми насправді зробили. Просто велика подяка, я це вже не раз говорила, але хочу повторити на загал нашим працівникам, які в 8 ранку, 24 лютого, більшість з них були на роботі. Я написала в нашій групі, що прошу всіх, хто може, прийти на роботу, будемо спаковувати музейні предмети. І більшість працівників прийшли на робочі місця, і ми просто екстрено це все зносили, спаковували, ховали, принаймні в підвали, бо ми не розуміли. Ми не розуміли, від чого ми ховаємося, чи ми ховаємося від бомбувань, чи ми ховаємося від окупації, чи від мародерства. Але ми розуміли, що лишити в відкритих залах ми цього не можемо. І розбирався паралельно музей Волинської ікони, в інших відділах забиралися експонати частково. Потім ми всі гуртом поїхали в художній музей, теж це буквально все було зроблено за лічені години. І тому тут працівники, вони усвідомлювали свою відповідальність за збереження цих експонатів. Потім ми прописали кілька, зараз з'являються такі можливості грантових проєктів, отримали пакувальні матеріали, інші можливості, зокрема швейцарський фонд АЛІФ, який надає фінансування якраз ось таких кризових умовах воєнних конфліктів чи якихось інших небезпек для збереження культурних цінностей. Ми проведемо заміну дверей в наших сховищах на вогнетривки. Ми закупимо певний ряд техніки, ну, багато всього іншого, що все ж таки убезпечить наші колекції і дасть шанс на їхнє збереження при погіршенні стану. Ви знаєте, я так вірю і надіюся, що вересень буде таким стабільним для того, щоб проводити виставки. До речі, все ж таки краєзнавчий музей, який знаходиться на вулиці Шопена, пережив уже, мабуть, дві війни позаду. Це третє його історії. Сам музей, приміщення. Приміщення 29-го року будівництва і музей заснування 29-го року. Тільки що вони зійшлися в єдине ціле в 83-му році, 1983-му році. Але так, для музейної колекції це вже друга війна. Уявіть собі, надіємося, що все завершиться перемогою і буде і Олика перемога, як нині говорили в назві самого селищного такого заклику Олика зустрічаю. Розпочинали із брендбуку, завершили музейною справою. Оксана Важатко, директор Волинського обласного краєзнавчого музею, була гостем нашого ефіру. Бережіть все, що дала нам культурна спадщина в Волині. Це за вами. Дякую. Дякую вам. Усім глядачам по тобі екрану нагадую, не перемикайте 12-й канал, не забудьте зайти на наш сайт в Ютубі, обов'язково 12-й канал, подивитися усі наші записи та ефіри, аби знати більше. Ну і завжди закликаю, бережіть себе і побачимось.